моя, і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала вона пісню, дзвінку, голосну. Та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Невеличке місце Дзвягіль, нині Новгород-Волинський, саме тут, в інтелігентній дворянській сім'ї, я народилася 25 лютого на 1871 року. Ім'я мені дали Лариса, в перекладі з грецької – Чайка. Мій батько був юристом-службовцем, мати – письменницею, яка публікувалася під псевдонімом Олена Пчілка. В нашому домі часто збиралися письменники, художники, музиканти, влаштовувалися мистецькі вечори і домашні концерти. Я навчалася читати в 4 роки. Проте системної освіти я не здобула, тому що не відвідувала гімназії. По суті, моїм єдиним і досить суворим домашнім вчителем була моя мати. Зі мною міцно закріпилося звання великої хворої. Хоч із раннього дитинства я росла здоровою та веселою дівчинкою, а захворіла лише в 9 років. Мене мучив нестерпний біль у правій нозі, і після неодноразових відвідувань лікарів мене нарешті поставили діагноз – туберкульоз кістки. Перша операція була невдалою, залишилася скалічена рука, дуже боліли ноги. Довелося припинити уроки музики, яку я дуже любила. А ще я не могла більше танцювати. І могла лише вечорами мріяти, як я, підхопивши спідницю, кружляю у вальсі. Сім струн я торкаю, струна по струні. Нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають. По рідній коханій моїй струні, і може деком занайдеться, що гучно на співи озветься, на співи. Струни мої негучні. Проти вічності неба були ми малі, але небо схилялось над нами. Всі розмови не скінчені тут на землі, де скінчали життя між зірками. Буде довгий шлях, твій тяжко йти по йому, але найтяжчий для тих, хто одинокий. Не сама я на своєму шляху тяжкому, і не сама мандрую в цьому світі широкому. Впевнена, друже, ціль є в нас собою. Тебе не шлях, я тримав Бог, я тримав Бог, я тримав Бог. Хай летять до тебе мої слова, хай летять птахами до серця твого, хай охопить кохання сила жива в твоїм серці моїх три ніжних слова. Хай сміхається доля тобі завжди, і веселковим світ для тебе буде. Хай зживе кохання в твоїй душі, хай тобі зустрічаються добрі люди, щоб дорогу до тебе забула печаль, щоб радість тобі дарував кожен ранок. Хай посмішка грає в твоїх очах, щоб коханням тебе зустрічав світанок. Була весна весела, щедра мила, промінням грала сива лаквітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею всі співучі пташки. Все ожило, все загомоніло, зелений шум, весела я луна співала всі.
все сміялось і бриніло, а я була самотня і сумна. Весна красна, любим ми, гісти мої щасливі, я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі здатливі. Весна красна, любим ми, гісти мої щасливі, я люблю вас. Я думала, весна для всіх настала, і все вона дарунки всім ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, заглянули від яблуні квітки, загомоніло листечко зелене, посипались білесенькі квітки. Весна красна, любі мрі, гісни мої щасливі, я люблю вас, хочу, знаю, що ви всі зрадливі. Весна красна, любі мрі, гісни мої щасливі, я